Шановні народні депутати, шановні українці, всі, хто дивляться цю трансляцію! Ви знаєте, ми розпочали масштабну реформу освіти, і я дякую парламенту, що ми зробили дуже важливий крок і у 2017 році прийняли закон про освіту. Розпочалася нова українська школа. Закон про освіту – це фундамент, але для того, щоб будувати стіни і щоб закріпити цю освітню реформу як стратегічний пріоритет держави, нам необхідно прийняти закон про повну загальну середню освіту. Це закон нових можливостей. Це закон, який спрямований на нову мету освіти. Мета освіти в тому, щоб ми могли дати нашим дітям всі можливості, ті компетентності, які необхідні їм для успішного життя, для їх самореалізації, для розбудови країни відповідальними громадянами. Закон надає в цьому плані нові можливості як для учнів, щоб досягнути такої мети освіти, як для вчителів, як для батьків і для освітніх управлінців. Кожна новела цього закону розгортає механізми впровадження, яким чином забезпечити те, що закладено в законі про освіту. Наприклад, для дітей дуже важливою можливістю стане побудова індивідуальної траєкторії навчання. В чому це полягає? Наприклад, якщо дитина ходить до музичної школи чи до спортивної школи, вона може зарахувати цей навчальний час і свої досягнення у шкільний навчальний план. Так само для нас важливо, що батьки можуть звернутися до керівника навчального закладу і гармонізувати ті заняття дитини з її безпосереднім освітнім процесом у школі. За реформу освіти голосуємо 10204, проект закону про загальну середню освіту, за основу. Голосуємо. Підтримуємо, колеги. Голосуємо. Підтримуємо. Колеги, уважно, кожен голос. За. Рішення прийнято.